Росіяни припинили виплачувати пенсіонерам 10 тисяч рублів у тимчасово окупованому Мелітополі. Інформацію Суспільному підтвердив міський голова Іван Федоров. Нагадаємо, гроші виплачували пенсіонерам в обмін на персональні дані та з метою примусової паспортизації. Це є така інформація, що начебто вони припинили. І як виплачувати заробітну плату нашим бюджетникам, перш за все медикам, а так і пенсії нашим пенсіонерам. Дійсно, сьогодні вони ще не виплачені. І основна причина, чому не виплачені, тому що рашисти кажуть, що всі гроші йдуть на армію. А чи виплатять, чи не виплатять, не зрозуміло, але наразі так дійсно така ситуація є в тимчасово окупованому місті. За словами Івана Федорова, у Мелітополі пролунали вибухи сьогодні близько 14-ї години. На узбережжі Молочного лиману вони влаштували свій навчальний полігон, де тренують своїх чмобіків, і, мабуть, саме через це і були чутні такі вибухи. 3-4 місяці тому вони на узбережжі Молочного лиману в селищі Богатирі облаштували навчальний полігон, і регулярно навіть мешканці звикли, якщо саме звідти йдуть вибухи, то вони розуміють, що це йдуть чергові навчання.